вітання. Ми продовжуємо. Понеділок, 30 березня. Це програма «Громадська приймальня», яка працює у розрізі «Депутатська приймальня». Ми продовжуємо у цій порі спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Виконуємо свої обіцянки і вже, скажімо так, вдруге запрошуємо депутатів-мажоритарників, які були у нашій студії. Їм є про що звітувати. Розпочався новий рік, 2015. Депутат, який сьогодні у нашій студії, він був у нас на початку січня, тому він був ще до прийняття столичного бюджету і соціально-економічних програм саме прийнятих Київською міською радою. Тому, будь ласка, сьогодні також обов'язково будемо говорити, можливо, на свій округ йому вдалося певні кошти, що були закладені у соціально-економічну програму. У нас у студії сьогодні дуже рада вітати. Одразу хочу, за що ви долучилися і ставили свої запитання. Сьогодні це Віталій Росляков, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань власності. Дивіться, 27 округ, Дніпровський район. Я не знаю, чому так сталося, але на Дніпровський район за кількістю дзвінків в ефірах він є найактивніший. Не знаю, в зв'язку з чим, не можу ніяким чином це, скажімо так, проаналізувати. Це добре. Я взагалі без жодних претензій. Я дякую. Ще в нас на другому місці Солом'янський, так якось сталося. Ви зараз, будь ласка, сьогодні я до чого це все веду? Сьогодні є нагода напряму поспілкуватися, бо в нас часто буває, ні для кого не є таємниці, що ви телефонуєте, коли у нас у студії депутати з інших районів, з інших округів. Будь ласка, Дніпровський район, Березняки, 27 округ, напряму. Віталію Рослякову сьогодні можна досить активно поспілкуватися. Ну і це не означає, що не можна телефонувати з інших районів. Будь ласка. І особливо хочеться звернути увагу, зараз в районах і на округах почалися, відповідно до того, що 18 березня у столиці розпочався двомісячний з благоустрою, розпочалися, проводять толоки. Якщо ви брали участь, розкажіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. Суботники, якщо для когось слово толоки ще невідомо. Тому розкажіть нам, що б ви хотіли, можливо, щоб більше уваги на що звернули увагу в цих питаннях. Теж будемо раді вас чути. Так, Віталію, рада вас бачити. Багато чого сказала, але це правда. Я не знаю, в зв'язку з чим, але Дніпровський район по кількістю звернень прямі ефіри, вони різні. Я не говорю, що вони всі, скажімо так, негативні, вони абсолютно різного характеру. Ну, район не маленький, можливо, в зв'язку з тим, хоча є Деснянський. Я чомусь завжди, коли у нас представники Деснянського району, там Троєщина, якось, знаєте, з острахом, здається, що зараз просто тут депутатів будуть, ну, так і рвати там і все. Так Святошинський у нас так відбувається, тому що, ну, там велика кількість проблем. Але якось Дніпровський на одному з перших місць, потім Солом'янський, і люди звертаються. Ну, я думаю, що у вас так само і в громадській приймальні безперепинно до вас приходять мешканці. Так і є, так. Так і є. Так. Де, нагадуєте, де приймаєте, і коли проводите особистий прийом, як працює депутатська приймальня? Доброго дня ще раз. Дякую за запрошення. Хотів, да, сказати, що Дніпровський район у нас завжди був активний. Ми тримали марку і тримаємо. І це і працювали так і до виборів. І цей результат показала в Дніпровському районі 7 мажоритарних округів. Всі 7 округів – це був перемога «Удар Солідарність». І також так і продовжуємо працювати. Тобто ми постійно з людьми, ми постійно в зустрічах, постійно відкриті наші громадські приймальні. Тобто ми йдемо постійно до людей. Також і до нас люди йдуть. Наша приймальня на Березняках працює в принципі, щодня, але офіційний прийом, тобто, коли можна поговорити з депутатами, це середа, щосереди, з 5 до 7. З 17.00 до 19.00. Так, Серафімовича 15А. Ви нас почули, щоб знати адресу, будь ласка, Серафімовича 15А. Ну і ви проводите свій прийом, ну просто хочеться це зазначити, що насправді в цій же приймальні приймає Андрій Странніков, так? Так, да. Колега ваш, депутат так. Із фракції, голова якраз комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку. Так, ми тоді з вами продовжуємо. І ми з вами зустрічалися 16 січня. Це був один з таких перших ефірів після Нового року. Якраз досить тривали такі процеси, тривали щодо обговорення і презентації тоді громадськості в 20-х числах відбулося бюджету і програм соціально-економічного розвитку. Тоді депутати-мажоритарники всі долучалися до цього процесу для того, щоб на свої округи певні кошти були закладені на конкретні об'єкти. Вам вдалося щось для свого округу? І от, користуючись
чи скористувалися ви так, ну, колегіальними такими товариськими відносинами з Андрієм Странніковим, який очолює дану комісію, щоб все-таки на ваш округ, можливо, було більше коштів закладено, ніж на інші округи? Чесно скажіть. Чи все-таки так по-чесному, ну, подали певні, скажімо так, те, що вам ініціативи, і вони були розглянуті? Ви знаєте, у нас настільки великий перелік за стільки років наших всіх проблем, які у нас є на Березняках, таких і поточних, і актуальних. Перелік є великий, але ж ви ж розумієте, що бюджету на цього все не вистачить. Самі основні проблемні участки ми, звичайно, закрили. Але ж, і це про весь Дніпровський район, про всіх депутатів також кажу. Тобто ми разом з Дніпровською адміністрацією говорили не один раз про план, про ремонти і так далі. Тобто, так, одне із основних напрямків – це у нас реконструкція Тельбіна. Так, це важливо. Все ж таки маємо надію, тому що березняківці вже чують про це вже не один рік, але щось таке відбувається, коли реконструкція не закінчується щороку у нас. Ми маємо надію, що в цьому році ми дуже активно до цього підійдемо. Тобто реконструкція Тельбіна, очистка Тельбіна, реконструкція сквера на Серафімовича також відбудеться. Ну, і це такі, ви назвати, великі об'єкти. Це великі об'єкти. І також у нас, ми в цьому році, не було ні в тому році, ні поза тому році, коли підемо вже в будинки. Тобто це буде ремонт покрівель і ремонт сходових клітин. Так. Є в нас додзвонювач, ми розпочинаємо приймати дзвінки, говоріть ви в прямому ефірі, говоріть. Здравствуйте. Доброго дня. Скажите, пожалуйста, я понимаю, что вы депутат не от нашего округа, но у меня такой вопрос по поводу плохой работы бюветом в Днепровском районе. Один из депутатов нашего округа говорил, что все работают бюветом. Одно не так. На Попудренко вообще ни одного бювета не работает. Возле церкви на бульваре Верховного Совета один бювет, и всегда очереди большие. Партии Победы были вчера, тоже еле-еле работают бюветы. Что вы можете по этому поводу сказать? А кто у вас депутат? Хотел бы, чтобы бюветы работали. Кто у вас депутат? Хорошо. Депутат кто? Кто депутат у вас? Вы зазначили, что так у вас... Что депутат? Какая разница? Это же Днепровский район. Да не, ну никакой... Депутат сказал, что все бюветы. Что? Да не нервуйтесь, мы просто хотели, чтобы было понимание, и с ним тоже это питание обговорить. Навіщо нервуватися, господи? Кладіть, будь ласка, слухавку. Шановні глядачі, я ж без претензій. Для того, щоб було порозуміння, можливо, він до нас прийде найближчим часом. Ми б йому теж, записувавши ваші адреси, передавали всю цю інформацію. Не нервуйте, будь ласка, це ж для вас є потреба. Не зрозуміло, хто це може бути? Парк Перемоги, хто це? Парк Перемоги, це, ну, це Анатолій Вілімовський. Вілімовський, да, ну, так да. Я для того, я ж не можу всіх депутатів пам'ятати Тельського округу. Я так і зрозуміла, він нас найближчим часом, ми його теж плануємо. Навіщо нервувати, не зрозуміло. Ми йому передамо так, обов'язково, прошу, але є ви проблема також, така. Ви також теж передайте тоді, ми, так, якщо да, так вже викликає. Дякуємо, стільки. Це дуже, так, да, є така проблема, знаємо про це. Але ви розумієте, що... проблема в тому, що ці бювети колись даже відкривалися просто так, даже бувало даже під вибори, коли даже виявляється, да, коли береш пробу води, а там і не можна було і бювет відкривати. А, тобто є, воно ще є спочатку... така проблема, так, да. Тому вивчається ця от зараз проблема, ми теж пишемо багато депутатських запитів, у нас на Березняках також є такий бювет, який не працює вже давно, тобто він красиво стоїть, біля нього ходять люди, а вода не дуже хороша. А вода, да. Верніше, її немає. Тобто вона навіть не працює, да. Тобто ми зараз дуже ретельно підходимо до цього питання. Треба звертатися до депутатів. Також є приймальня Анатолія Вілімовського. Можемо вас, якщо ви залишили телефон свій. Залишили телефон, тільки так, не треба нервувати. Ми ж хочемо для того, щоб була координація правильна. Ми зрозуміли і ваші запитання. Так, ви тоді теж візьміть під контроль. Якщо Анатолій буде в нас Вілімовський найближчим часом, також я йому передам ці адреси. Запам'ятали, Парк Перемоги. Вам дадуть, все редактор записує, всі координати вам потім передасть. Так, знову дзвіночок, ми слухаємо вас, тільки не нервуйтеся ніхто. Скажіть, будь ласка, ви в прямому ефірі, раді вас чути. Алло. Говоріть, будь ласка. Здравствуйте. У мене вопрос депутату. Я дзвоню з Березняков. Вулиця Березняковська, 6.
У нас в доме нет счетчика тепла общедомового. И поэтому в доме проживает большинство пенсионеров. Конечно, цены на отопление зашкаливают просто. И мы убедительно просим вас, помогите нам, пожалуйста, установить общедомовой счетчик тепла. Мы написали сейчас коллективное письмо в Киевские тепловые сети. Ну, пожалуйста, возьмите и вы тоже этот вопрос под контроль. Убедительная к вам просьба от всего дома. Огромнейшее спасибо. Супер, оце от прямий зв'язок, дуже приємно. Да. Дякуємо вам і... Мы этим вопросом занимаемся постоянно. К нам по поводу тепловых счетчиков приходит огромнейшее количество людей со всех Березняков. В этом тоже есть проблемы по поводу... Не везде они есть. И работаем вместе с КП дирекцией Днепровского района, со всеми структурами для того, что... То есть мы пишем обязательно депутатские запросы, чтобы установить людям эти тепловые счетчики. Уже сейчас есть, существует программа, и у нас есть адреса. Ви можете к нам в прийомну прийти. От дивіться, оце дуже хороше. Приймальні у вас є, адреси, де будуть в самому да. найближчому часу? У нас вже є цей перечень домов, які в ближайшее время, то есть, ну, там, в течение місяця, два, там, три, ну, вони будуть установлені обов'язково. Прийдіть на Серафимовича, будь ласка. Шановна дзвоночка, яка вчора телефонувала. Серафимовича, 15-ття. Якщо ні, то тоді будемо вместе активно работать над этим вопросом. Так, ми далі чекаємо. Так, дивіться, останніми днями, і воно сильно видно не буде в кадрі, я думаю, але все одно, я маю на увазі, такі об'яви могли мешканці, те, що я знайшла, мешканці на Березняках, на своїх будинках, ну, де там у нас зараз, знову ж таки, потужно працюють дошки оголошення, які їх називають, правда, дивися біля будинків. Могли побачити таке запрошення, і не тільки на 28-му, було попередньо 21 березня теж я бачила. Можна було знайти, побачити таку інформацію щодо оголошення. Тобто ви і, зокрема, і ваш колега Андрій Станіков запрошували до прибирання окремих там територій. 28 березня, це було в цю суботу. Так. На Серафимовича сквер, про який ви зараз теж згадували. Так. Багато людей прийшло? Багато. Багато. А що їм надавалося? Ну, от прийшли люди, далі що? Процес, сам процес. Колись ми теж так долучалися, там з Київзеленбудом, але нам надали матеріал посадковий, рукавички надали, і ми за це взялися телеканалом Київ. А от тут як процес приходить? Люди приходять на толоку, що далі? Люди приходять, приїжджає до нас наш Зеленбуд. Теж Зеленбуд, так. Так, видає знаряддя, знаряддя праці. І, тобто, основне було, це дерева, які ми там посадили всі разом з березняківцями, підсипали земельки під кожне деревце і прибрали від листя. Весь сквер, так. Тобто куди листя везли? Знаєте, чому запитую? Це в нас популярне запитання, і на одному з останніх ефірів, але там, це, напевно, що не ваш округ, Хурсанівська набережна. Ну, близько, близенько, але кажуть, що там листя стільки. На Русанській набережній, воно ніколи не прибирається. Ну, я не до того веду, що його перевозять кудись там. Але от зібрали листя, спалюють, а ще є нарікання мешканців, навіщо спалювати листя? Що робили з тим, що, скажімо так, було зібрано? Куди його перевезли це все? Є в Зеленбуді, є спеціальне, куди вони... Да, вони відвозять самі. Ну, але не спалювали? Ні, вони не спалювали, ні. Тобто приїхав цілий трактор, який загрузили повний трактор листям і вивезли його. Знову я дозвонюсь. Говорите в прямом эфире. Добрый день. Добрый день. Я поняла сейчас, что это депутат не моего района, но вопрос, по-моему, будет интересовать очень многих. Давай. У меня дом, это хрущевка старой постройки 60-х годов. Эти дома с вертикальной разводкой тепла, подачи тепла. И технически, насколько я уже узнавала, в этих домах поставить счетчики тепла невозможно. Вот. Получается так, что экономия, мы не можем экономить, мы не можем контролировать. Логически, так сказать, с точки зрения потребителя, думаешь о том, что все-таки таким домам, которые невозможно что-то силами жильцов сделать, требуются какие-то льготы на отопление. Спасибо большое за ответ. Хорошее запитание. Да, дякую. Спасибо, да. Дякую. Мы так хитали головой, это під... правда, да? Да, Хрущи, вопрос Хрущи, правильный, да. Мы с этим тоже вопросом разбирались и... скажем так, с технологами говорили про это. Действительно, в старых хрущевках есть проблема с установкой этих счетчиков. Но, в принципе, все сделать можно. То есть вам нужен ваш депутат. Ищите депутата. Если вы не найдете, значит, обращайтесь к нам, мы его найдем, поможем вам. Это надо вот именно с депутатом поработать над этим, чтобы... Ну,
Я вижу, один из решений вопросов – это на следующий год вносить в бюджет именно для этого дома. То есть там есть технология, как… Нет, по поводу для того, чтобы счетчик поставить. Ну, я розумію, що внести в цю категорію будинків, які мужчини, так? Так. Я це маю на увазі, да, якщо технічно неможливо його там встановити. То есть это над этим, это такая длительная работа, надо писать, звонить, ходить. Ну, вопрос рішити можна, так. Ну, якщо технічно не можна встановити, то можна дійсно якось, от, як тут зазвучало, ну, знижку певну робити. Так? Да. Опять же говорю, що це все, от, понятне діло, що ви можете куди-то написати, вам можуть написати відповідь, що там це невозможно. Опять же, все робота з депутатом. Я думаю, що депутат вам льготу для дома зробить. Не сам депутат, а поможе її все-таки доказати, щоб льгота була в вашому домі. Так, я тут дзвоню. Говорить у прямому ефірі. Алло. Добрий день. Добрий день. Це дзвонять, ми так зрозуміли, що це наш депутат, Серафимовича 15. Ну, так. Так, їхня прийомня, от ми в вікна дивимося, все. Вони ходять сюди кожен раз. В нашому, тут, в нашому, ну, в дворі, значить, листя зібрали, закопали, і два кагати з двох сторін стоять. Це просто позор. Це перше питання. Закопали, і друге питання. Хто наведе порядок з собаками бродячими? У нас тут під вікном буває дні, що я насчитую, вигулюють собак і бродячих, і з господарями. Один раз насчитала 39. О, Господи. А ще це. Про собачок зрозуміла, а ще першу частину скажіть. Листя збирають, і що з ним зробили? Зібрали. Прикопали його. Так вони ж ходять, вони ж кожен день самі ходять. Наш депутат ходить мимо цього, що він не бачить біля садочка. Один кагат прикопаний, а біля 15/1 другий кагат прикопаний. Так що не треба говорити те, що є. І... Ну, дякуємо, ви зрозуміло. Дякуємо, дякуємо, що взагалі подзвонили, сказали це все. Що ви листя позакапували? Дякую, да. Дякую, молодці, молодці, що зателефонували. Я також там недалечко живу, так що знаю. До речі, дякую, що ви сказали про ці листя, тому що я так і не зрозумів, що це таке було. То бачу, що є перекопане трошки. Тобто, якщо це листя там хтось закопав, ми з цим розберемось. Ну, повірте, ну, що зі сквера ми ж не будемо вивозити листя в сусідній двір. Ну, вона до цього, вона просто, ну, вона звернула увагу і правильно зробила. Я так розумію, що це двірник робить, судячи да, за цього. Якесь ну, я розберусь. Подивіться тоді питанням. Це. Ви нам тоді потім, шановна дзвоночка, теж якось спостерігайте за ефірами, зателефонуєте, чи кудись чи не повторюється така ситуація. Ну, а з собаками проблема. З собаками проблема, так. Да. Кожного дня ти виходиш зранку і ти бачиш, скільки їх вигулюють. І є питання. Останнє звернення я направив на КМДА з проханням, щоб мені роз'яснили, де ж у нас є площадка офіційна на Березняках для вигулу собак. Тому що є площадка для вигулу собак тільки на Русанівці. Тільки на Русанівці, да. Але ж ви ж розумієте, що березняківці не будуть бігати через проспект Воз'єднання на Русанівку, щоб вигуляти собаку. Тобто над цим питанням ми також працюємо. А відповідь, я вам прийшла відповідь? Ще ні. Не було. Оце тільки. Ну, в принципі, да. Теоретично немає такого майданчика, такого, напевно, немає. Чи є він десь? Немає. У нас не тільки щільні березняки, ну, щільні в якому плані? Тобто у нас великі зони є, зелені. І також є там дитячі майданчики, спортивні майданчики. Тобто знайти місце також офіційно, щоб зробити для вигулу собак, ну, є пару територій. От ми і направили, щоб, може, якось ми облаштували під це. Ми далі чекаємо, будь ласка, до реклами ще один дзвінок можемо прийняти. Ще в нас є Труханів острів, так? Це Дніпровський район. От нещодавно ми багато хто міг спостерігати і в новинах, і в соціальних мережах, як Віталій Кличко, зокрема, з головою Державної районної адміністрації в Дніпровському районі, паном Горбуновим. Та й ви всі були присутні, наскільки я знаю, депутати, да, напевно. Там проводилися певне прибирання, хоча, ну, Труханів острів заслуговував взагалі на велику увагу, будемо дивитися. Але це ж не фінально, так? У нас попереду у квітні день
день довкілля? Чи, скажімо так, от двомісячник завершився? Ну, по датах зрозуміло, що воно завершився, але от у вас в окрузі ще будуть якісь дні, коли ви закликатимете мешканців, щоб вони долучилися і до прибирання, і до благоустрою? Ну, у нас зараз двомісячник по благоустрою, то ми постійно працюємо в цьому напрямку. Тобто, перший це у нас був... Весняна так велика толока на Тельбіні. Ми почали. І дякую всім березняківцям, хто прийшов, і школам, і дітям, і небайдужим мешканцям. Всі долучилися. Тобто велика була толока. Зараз сквер. Потім у нас ще є на Дніпровській набережній Вербовий гай. І також ще невеличкі такі суботники. Це у дворах. З мешканцями. Тобто мешканці до нас приходять. Є активні мешканці, які просять хтось там трошки фарби, хтось іще щось. І ми йдемо у двори і там починаємо допомагати. Тобто десь і землі завести, а десь зелену зону перекрити, десь щось пофарбувати. Також у нас, в принципі, активно зараз ми співпрацюємо з нашим ЖЕКом. ЖЕК у нас один-єдиний на Березняках. Який номер? ЖРЕО номер 407. От були там запитання, чому Дніпровський район, по самій роботі цього ЖЕКу. Якщо вони у вас не виникли, воно було не одне, щоб ви їх озвучили. ЖЕК 407, це на Березняках, будь ласка, ви там нам розповідали, що нечемно з вами поводились, не відповідали, не взагалі ніяку інформацію не давали, готові будемо вас послухати. Поки ми чекаємо дзвінок, ще до реклами є час. Я, шановні глядачі, ну, по-перше, щодо субсидій. Я сподіваюся, що на цьому тижні до нас хтось прийде з департаменту соціальної політики, щоб вам розказати детально, як оформляти цю субсидію, процедуру, бо вона змінилася, і багато хто не знає, що він взагалі може отримати субсидію. Тому ми на цьому тижні, але це буде о 13:10, ми проконсультуємо, як це зробити. Ваші колеги-депутати з інших, ну, неважливо, із інших фракцій, але саме якщо мажоритарники, і з вашої фракції, більше все одно з Удару солідарності, зараз на місцях у своїх громадських приймальнях у них сидить людина, яка конкретно по субсидіях консультує. У вас хтось може проконсультувати ваші громадські приймальні саме для того, як правильно оформити субсидію? Да. Може хтось, да? Можна приходити. Ми отримали такі довіднички спеціальні з приводу субсидій. Все. Тобто приходьте, будемо допомагати і консультувати, і також, якщо треба, і звернення до соціального захисту, до управління районного. Тобто це нормальна процедура, як... Щодня. Щодня. Ми теж спробуємо. Ми запланували на середу такий ефір. Сподіваюся, що хтось із департаменту соціальної політики до нас прийде і таку методичку зробимо, пам'ятку. Бо там дійсно, я чесно хочу вам сказати, що я сама подивилася, багато чого не зрозуміла. Ну, тому я розумію всіх нас, що треба, щоб хтось проконсультував. Ми після реклами продовжимо. Будьте з нами, не перемикайтеся. Ми продовжуємо. У нас у студії Віталій Росляков, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», представник 27-го округу Дніпровського району. Будь ласка, на сьогоднішній день також Віталій Росляков, член постійної комісії з питань власності. Готові будемо вас слухати. От так класно, правда, кажу такими простими словами, але це насправді досить класні виходять ефіри, коли напряму ви чуєте, хто у нас у студії. Ми говоримо про певні межі округу. Тут березняки почули. Одразу стало, скажімо так, і кілька запитань хороших. І різних, бачите, запитань, щоб не було розмов, що запитання там підготовлені глядачам. Ні. І бачите, є і з наріканнями, є різні. Так, давайте, будь ласка, хотілося б ще вас почути. Телефонують всі, ніхто не забороняє. Але, будь ласка, якщо знаєте прізвище свого депутата-мажоритарника і, можливо, до нього зверталися, маєте повне право його озвучити в ефірі, щоб потім, коли будемо інформацію йому також передавати, щоб було на що спиратися. Тому, будь ласка, чекаємо. 223-09-71. Так, ми з вами говорили про двомісячних благоустрою, які продовжуються, тільки розпочався. Але, наскільки я знаю, просто зараз почали теж на це звертати увагу, ви ще такі, знаєте, хід конем зробили. Зараз багато хто з депутатів-мажоритарників змінює поштові скриньки. Це так в тренді нині. І, ну, насправді мешканці вдячні, бо ті є нормальні будинки, а такі страшні ці все-таки скриньки, коли змінили, симпатично виглядає. А ви ще один такий зробили хід конем. По-перше, весна наближається, по-друге, лавочки теж просять. Але ви зробили їх в такому патріотичному стилі, так? Багато вже їх встановили у себе в окрузі? Чи так поступово робота йде? Поступово ця робота йде, але це ми робимо разом з нашим ЖЕКом. Тобто у нас, в принципі, все, що ми робимо, тобто і поштові скриньки, і лавочки, і той же ж благоустрій, і там відведення зелених зон,
які зараз активно дуже роз'їжджаються автомобілістами. Тобто все це разом проводимо. Ми через депутатський фонд закупляємо матеріали, а ЖЕК це виконує. Тобто така у нас іде робота. Лавочки, я чому запитую? Бувають такі випадки, коли частина мешканців будинку просять лавочки, інші говорять, не треба ставити, бо потім там збирається молодь ввечері. Ну, нарікання і різні. Але встановлюєте лавочки в місцях, в яких просять встановити? Чи, скажімо так, обираєте, де є вільний простір і там встановлюєте? Ні, тільки разом, тільки якщо просять, і якщо це, скажімо так, узгоджена позиція. Тому що є проблеми постійно. У нас також є проблема на бульварі Бучми також. Приходять мешканці, які просять, що не вистачає там лавочок. А інша приходить сторона, приберіть, тому що там по вечорам дуже весело відбувається. І оце отак постійно. Але ставимо там, де просять. В першу чергу. Є, в принципі, приємно дивитися в столиці кількість дитячих майданчиків. Але одна справа, коли вони нові, а є вже такі застарілі. Угу. На це звертаєте увагу? Чи є можливість, скажімо так, по-перше, що дешевше? Новий майданчик встановити чи так звану реконструкцію провести старого дитячого майданчика, якщо підрахувати? Так звана реконструкція, все одно ж вони, всі ці деталі, вони настільки застарілі, що реконструкцію проводити буває і... Нема сенсу взагалі. Але щось, є такі старі елементи, які просто просимо ЖЕК, щоб прийшов, вони просто їх позрізали, для того, щоб дітки просто навіть не порізалися. Не травмувалися. Є в цьому році у нас програма дитячих майданчиків. Ми розпочали цю програму. Не буду обіцяти, але в програмі є 4 нових дитячих майданчика на Березняках і один новий спортивний майданчик. Отак. Є додзвонювач, раді вас чути. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. У мене до вас таке питання, як до члена комісії з питання власності. Ми мешкаємо на Борчагівці, ми не можемо приватизувати свою трикімнатну квартиру. В квартирі приписано 3 людини. Дві людини хоче приватизувати, а третій відмовляється від свого права на приватизацію квартири. Але працівники райадміністрації, ми не будемо надавати їх приватизувати. Він написав відмову нотаріально і посвідчив. Ми не будемо. Хто правий? Ми маємо право на двох приватизувати? Не можете. Все, зрозуміло, дякую. Це, по-перше, і не до комісії по власності. Це комісія по власності. Але хороше запитання, ми зрозуміємо. Все одно, дякую. Треба розбиратися. Не можете, я вам скажу, тому що в програмі «Громадська приймальня» не вам не приватизують, як би це не звучало. Всі мають мешканці, співвласники квартири, мають взяти участь у приватизації. На жаль, я вам кажу, як законом зазначено, вам правомірно відмовляють. На жаль. Вибачайте, я говорю вам, як є. Не можете ви приватизувати. Це така історія. Ми далі чекаємо, але це дійсно не до комісії з питань власності. Комісія питань власності займається комунальним майном, здає там в оренду, пролонгує договори оренди. Я знаю, навіть якщо дійсно подивимося порядок денний вже такий потужний, коли буде складений на 2 квітня, там є питання, але там знову по комісії власності, які були розглянуті, загалом там питання про пролонгування договорів оренди якраз. Це вже таке. Так, далі чекаємо, але не плутайте запитання. 223-09-71, раді будемо почути. Тому, будь ласка, 223-09-71. Так, нагадайте нам про дитячий садочок, який так потужно минулого року відкрули. 522-й. Ваш округ, правда? Я пам'ятаю. Працює садочок? Працює, задоволені мешканці? Є задоволені, є незадоволені, є там питання, тому що це ж садочок, який почав працювати, і половина ще садочка тільки в планах на реконструкцію, тобто є питання, але ми допомагаємо, чим можемо садочку, також, я так думаю, що найближчим часом допоможемо від депутатів і від адміністрації Дніпровської, там трошки не вистачає зараз ліжок. Є теж питання з дитячим майданчиком, так що тримаємо на контролі. Не все так швидко робиться, але знаємо.
Ще не подавали далі документи, щоб вже, чи, в принципі, можливо, ваші колеги, розкажіть, яка процедура. За минулорічні гроші в депутатського фонду ви навіть звітували. А якщо ми говоримо про цьогорічні, це та сама сума? І, скажімо, коли депутати зможуть її отримати? Чи поки що інформації немає? В цьому році це 200 тисяч. 200 тисяч, трошки більше, так. Да. І ми вже почали працювати, тобто вже... Вже їх можна отримувати, в принципі, поступово? Ми ж їх не отримуємо, тобто ми проходимо процедуру. Да, вони вже там на рахунок приходять. Да, вони і вже можна, да. Вже у нас там 20 тисяч вже можна використати. Угу. Тобто ми зараз вже підготували рахунки, угу, які йдуть на комісію. Спочатку ЖД погодження, комісія по бюджету, угу, потім на казначейство, потім, угу, чекаємо, коли проплатять, але вже, да. Є у нас вже розписані всі 200 тисяч. На садочки, на школи, на ЖЕК. А на матеріальну допомогу щось спрямовувало? І трошки на матеріальну допомогу, да. Спрямовувало, так? Обов'язково. Матеріальна допомога зараз постійно, люди приходять. Угу. Дуже багато. Дуже, не так, як в тому році, в цьому дуже багато ще приходять. Ще більше, да. Так, є в нас додзвонювач. Прошу, говоріть у прямому ефірі. Алло? Говоріть. Добрий день, можна? Так, прошу, прошу. Да. Я в отношении ярмарок. Угу. Здравствуйте. Я хотела бы сказать в отношении ярмарки. У нас на Русановке вот в эту субботу была... Говорить, говорить, так, далее. Да, была ярмарка. Это замечательно. Спасибо за организацию ярмарок, особенно для пенсионеров. Это просто великолепно. Но так, как в эту субботу оставлен был бульвар Давыдова грязным, никогда еще не было. Вы знаете, столько мусора. Просто все, весь бульвар был покрыт бумагами. И только благодаря тому, что был ветер, но это не благодаря, это еще хуже, рассыпал все это по всей Русановке. Просьба огромная. Вот организаторам ярмарки, угу, будьте добры, какую-то ответственность должны участники нести. Вот, в отношении... Хороша, хороша тема. Це супер, що ви зателефонували. Далі приймемо ще два дзвінки, тільки одразу починаєте телефонувати. А це проблема тільки не в цьому місці проведення ярмарки. Так. Коли, знаєте, залишають і ще півдні, вони ж зазвичай там завершуються о 3-й годині, о 2-й буває, в залежності від погоди навіть. І буває, залишають такі безлад, що дивишся і думаєш, краще б ці ярмарки... Ну, правда, тим паче, я не знаю, там це не проїжджа частина, ні? Де було проїжджа, так. Теж проїжджа. І нас все, що відбувається біля в мене будинку, на проїжджій частині, і, чесно кажучи, те, що залишають, і на де дивишся, думаєш, ну... Ну, хто взагалі має відповідати за прибирання ярмарки після того, як залишили? У нас взагалі теж на Березняках відбувається це на бульварі Бучми. Тобто на проїжджій частині теж, повністю, угу, да, тобто є також у нас є прихильники цих ярмарок, є хто проти цих ярмарок. Ну, зрозуміло, що проти ті, які живуть на бульварі. Ну, що дорогу перекривають? Дорога перекривається, так. Да. Але ж, ну, було б все нормально, але коли питання постає, коли ти всю суботу, вечір і всю неділю дивишся на цей гармидер, який залишили, є питання. Тобто зараз вони налагоджують цю роботу. Це питання з відділом торгівлі Дніпровської адміністрації. Угу, да. Угу. Ми розмовляли про це. Організація займається адміністрацією районів, так? Так, вони займаються і, в принципі, вже було нормально. Угу. Також вони з підприємцями домовились, угу, ті, хто там виставляється, там і домовились, о том, що вони навіть туалет виставляють цей, угу, виїзний. Все нормально. Але от бачите, от на Русанівці кажуть, і у нас також було останній раз на Березняках, така ж була проблема. Тобто, чому так трапилось? Зараз будемо розбиратися. Тому що є попередження від березняківців. Якщо так буде продовжуватись, ну, вибачте. А навіть винесе певне попередження? Звісно, так. Вибачте, тоді вже там ярмарку не будемо робити. Ну, тому що так не можна. Ну так, да, це подібна, да, історія. Але це теж не питання до відділу торгівлі. Тобто вони, коли все, угу, готують, все обіцяють, все нормально, їм обіцяють підприємці, а потім от трошечки виходить така проблема.
Так, будь ласка, 223-09-71, один дзвінок, у нас 5 хвилин ефіру, хотілося б вас почути. Скажіть, будь ласка, Віталію, ви є на сьогоднішній день, залишаєтеся очільником громадської організації «Студентська Республіка»? Так, чи, да? Так, так. А студентами, ну, громадська організація, у нас прямо на роботу з студентами, ну, судячи з назви? Чи зараз ніякі? Більше вже ми займаємося навчанням, таку в політичну гру граємось. Взагалі це «Студентська Республіка», вона ж вже взагалі давно проєкт був придуманий, так. Це така гра велика, в яку грають студенти і готуються в політики. Угу. Тобто це великі такі проходять фестивалі. Спочатку воно починалось тільки в Києві, а потім пройшлося по всіх областях. Спочатку обирався студентський мер міста Києва і парламент міста Києва. Потім обирались в областях також мери міст і так далі. Потім вже і придумали, коли вже президент обирався студентський. Да. Тобто зараз всі програми, які у нас все працює, да? А в нас є додзвонювач, останній дзвінок на цей блок. Кажіть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Алло. Говоріть. Добрий день. Добрий. У мене такий вопрос. От на Березняковській 4А зараз організували городський вір. Но никто не подумал о том, чтобы сделать автостоянку для машин, на которых люди приезжают в барьер. Машины ставят на территории, абсолютно не предусмотренные для стоянки. Без конца рвется теплотрасса, потому что там проходит. И жители домов, которым эта теплотрасса ведет, испытывают большие неудобства. Вот что вы думаете о том, чтобы обустроить эту площадку или вообще что-то сделать, где ставить эти машины, приезжающие в Азию? Спасибо вам, доктор. Хорошее запитание. Дякуємо. Спасибо, отлично. Якраз напряму ще і своєму депутату. Вопрос. Дзвінки сьогодні не приймаємо, вибачайте, завтра обов'язково продовжимо, тому 15:15. Прошу, хороше запитання. Цим вопросом ми вже не раз уже займалися, тому що АВІР знаходиться внутрі домів, внутрі двора. І всі, хто їде туди, во-первых, спочатку не проїжджають через двор. Тобто, понятне діло, що туди заїжджають все автомобилисты, которые даже бывает не понимают, что они во дворе едут. То есть там были случаи, когда даже девочку сбили, там и бабушку, там, ну такое, да. То есть вопрос, мы даже встречались с жителями, то есть, например, закрыть шлагбаумом. Ну, тоже есть вопрос, как шлагбаум, то есть кто там будет стоять, открывать шлагбаум. Лично руководил, когда привозили бетонные плиты, там закрывали проезд, например, чтобы они не заезжали там на зеленые зоны. Но хочу обрадовать жителей Березняков и Березняковской 4, что АВИР оттуда переезжает. Уже есть решение комиссии по собственности, решение сессии, они уже оттуда переезжают, чуть-чуть подождите, уже у них есть другой адрес. А что там будет теперь дальше, не знаю. Хотелось бы, люди хотели возобновить детский садик. Может быть, над этим мы будем работать. На цьому місці, де зараз АВІР? Там, а це досі, і є дитячий садик, так. Да. Слухайте, ну, це ж добре, напевно, що дуже хороше рішення, бо садочків не вистачає в усіх округах, у всьому місті. У нас є такий ще один дитячий садик, який десь во власності прокуратури, але раніше був генеральної прокуратури, був це дитячий садик. Тобто жителі на Березняковській... От класно, раніше були дітки, тепер генеральна прокуратура, взагалі в нас... Березняковська 26, там теж працюємо над цим, щоб його повернути обратно. Потому что на третьих Березняках там один только детский садик, а деток очень много сейчас. Так, вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося, вам плідної роботи. Все-таки ми теж будемо тримати руку на пульсі. Шановна дозвонювачка, яка телефонувала тут про листя, які закопують якраз біля громадської приймальні депутата, які у нас сьогодні студії. Ви там проконтролюєте, що там з тим листям. Ми дякуємо, що ви, до речі, зателефонували, сказали про це. Оті купи, які ви побачили. Ви нам, якщо вони будуть прибрані, а я сподіваюся, що вони будуть прибрані, ви нам в ефір тільки зателефонуйте і скажіть, що зроблено було це. Будемо вам дуже вдячні. Всім, хто телефонував, також сьогодні дякую. Вам що плідної ще сесії 2 квітня. Будемо спостерігати за трансляцією на каналі Київ. Віталій Росляков, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань власності, представник 27-го округу в Дніпровському районі, був гостем сьогодні. Будьте з нами. О 16:20 зустрічайте Діану Панченко. Не перемикайтесь. Дякую.